Mavic 3T, паливозаправальник, FPV-дрони та сухі душі передали бригаді «Червона калина» та силам спеціальних операцій від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Це дозволить нашим захисникам ефективніше знищувати ворога та наближати перемогу. Щоб ефективніше виконувати розвідку та бойові завдання, бригаді «Червона калина» та силам спеціальних операцій передали 10 Mavic 3T, 300 FPV-дронів, 50 тисяч сухих душів та паливозаправник, аби на передовій захисники могли заправити свою техніку. Вони є одним із основних елементів ведення бою. Якщо FPV-дрони ми використовуємо, вони одноразові, але вони дуже рятують життя та здоров'я піхотинців на передовій. І тим самим ми можемо цими ж самими FPV-дронами відбивати штурми, знищувати живу силу та техніку противника. Завдяки мавіків ми можемо проводити аеророзвідку і тим самим коригувати вогонь артилерії. Громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним штабом продовжує підтримувати наших захисників дронами. Перше, якщо говорити про «Червону калину», це наш один із бойових підрозділів, який базується на території Вінницького регіону. І ми в черговий раз їм допомагаємо саме FPV-дронами, тому що вони здійснюють зараз бойові завдання саме на таких самих гарячіших точках фронту, лінії фронту. Крім того, передаємо «Мавіки», і вже нарешті ми змогли виготовити достатньо потужний і такий спеціальну техніку. Це паливозаправник, який може заправляти як і дизельне пальне, так і бензин. Тобто вона розділена, сама цистерна, на відповідно частини. І безпосередньо він може заправляти на в зоні бойових дій відповідну техніку, якою сьогодні користується, якою воює відповідно «Червона калина». Насправді для нашої команди і в області, і в місті пріоритетом номер один є підтримка Збройних сил України. Ми постійно над цим працюємо спільно разом. От Олег Легеза сьогодні боєць, але це один із наших таких товаришів, людина команди, наш депутат обласної ради. Мавіки, які передали військовим, працюють в аеророзвідці і допоможуть виявити ворога і врятувати життя наших бійців. А FPV-дрони захисники зможуть використовувати, аби винищувати техніку ворога. Євгеній Овсяніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.